Минулої середи у Мукачеві відкрили перший літературно-мистецький музей. Проект реалізували завдяки бюджету громадських ініціатив. Так, із міського бюджету на реалізацію ідеї громадських діячів Тетяни Рибар та Віктора Дворніченка було виділено близько 300 тисяч гривень. В музеї, який знаходиться на першому поверсі Центральної міської бібліотеки імені Олександра Духновича, представлені експонати літератури, живопису, музики, театру, народного та декоративно-ужиткового мистецтва. Зараз у музеї вже близько 100 унікальних екземплярів. Також минулого тижня відбулось офіційне відкриття в Мукачівському історичному музеї замку кімнати експозиції матеріалів, пов'язаних з репресіями комуністичного тоталітарного режиму на Закарпатті. Приміщення з експонатами розміщене в середньому дворі замку Паланок. Тут зібрано чимало експонатів, зокрема фотографії, книги, копії документів та кримінальних справ бранців трудових таборів. До 150-річчя від дня народження відомої української поетеси та громадсько-культурної діячки Лесі Українки у закладах культури і мистецтв Мукачівської територіальної громади пройшли літературно-тематичні зустрічі, поетичні читання, перегляди літератури, а також оформлено книжково-ілюстративні виставки. Хочу зауважити, що у Центрі громадськості та національних культур ініціативна мукачівська молодь обговорила створення молодіжної ради при Мукачівській міській раді. І приємно повідомити, що вже цієї неділі, 7 березня, на нас чекає театральний подарунок від Мукачівського драматичного театру, а саме прем'єрна вистава «Притча. Маленький принц». Початок вистави о 12-й годині. Вікова категорія 10+. Ми чекаємо на вас.